Я декадент? Це новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент, і слово темне підібрав, та вчене, і Русі возвістив, ось декадент. Що в моїй пісні біль і жаль і туга, все лиш тому, що склалось так життя. Таємні, брати мій, ще нута друга, надія, воля, радісне чуття. Я не люблю безпредметно тужити, ні шуму власних слухати в ухах, поки живий я хочу справді жити. А боротьби життя мені не страх. Хоч часто я гірке і квасне ковтаю, не раз і прів, і мерз я, і охрип, та все ж оскомини хронічної не маю. Катар кишок до мене не прилип. Який я декадент! Я син народу, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик, праця, щастя і свобода. Я є мужик, пролог, не епілог. Я з п'ющими запліт не виливаю, з яйцями їм, до бійки маю бук. На празнику життя не посіхаю і в бідності не опускаю рук. Не паразит я, що доріє жиру, що в будні тільки й дума про процент, а для пісень наш шарум настроїть ліру. Який же я у біса декадент?